На чотирьох конях на території Староконстантинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, вводять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з непростої причини, то що будь-яка процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроводжати ми з самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся. І це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто, багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращенню як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з конями і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди, оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кінний клуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився, каже Федір. Я погодився, бо це спільна справа. Реабілітація, будемо казати, військовослужбовців – то святий обов'язок кожного українця, бо то наші захисники, від них залежить, будемо казати, незалежність України і залежить наш мирне небо і спокій на нашій землі. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Зараз у кінній школі займається 30 дітей, підлітків та чоловіків віком від 3 до 22 років. У клубі 24 коня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини.